першою до своїх збройних сил жінок залучила Канада у 1895-му. Їх приймали на військову службу в мирний час не тільки у структури забезпечення, а й у бойові частини. Британія згодом стала першою, де жінки можуть служити в усіх родах військ та обіймати керівні посади. В Україні, за даними Генштабу, станом на осінь 19-го року було майже 28 тисяч військовослужбовець, але старших офіцерів із них менше тисячі. У Дніпровському гарнізоні ОК «Схід» більше 200 жінок. Рішенням командування чергові звання усім, кому приспіло, вручили публічно і урочисто у супроводі оркестру із порушенням суворого дрес-коду. 6 березня у залі штабу одностроїв поменшало. Так, звичайно, сьогодні свято, нам дозволили бути гарними. Командир автомобільного взводу Олена Пономаренко 6 березня отримала нагрудний знак командувача сухопутних військ ЗСУ. Його вважають символом гордості за сухопутні війська України. Командувач сухопутних військами згадав про вас цей день. Дуже рідка нагорода така за службу. А Олександра Гордієнко пишається новим званням – молодший сержант. Її рішення служити в армії пришвидшило горе. 14 червня 2014 року її рідний брат був у літаку Іл-76. Він один із 49, що загинули тоді під Луганськом. Вирішила замінити одного бійця другим, наскільки це можливо. Батько до останнього не знав, тільки коли вже я їхала до навчального центру, він зателефонував, просто запросив на море, я говорю, я вже поїхала. Ну, а мама знає, що в неї дорослі діти, які вирішують самі, чого вони хочуть в цьому житті. І якщо я сказала, що я так зроблю, то я так зроблю. Сержант Ольга Цихмістро і на урочистих зборах у військовій формі. Наразі вона єдина жінка в оркестрі оперативного командування «Схід», тож вітає колежанок по той бік свята. Але скаржитись і на думку не спаде. Отримала, про що мріяла, каже саксофоністка. Тато військовий, мама музикантка. І я з дитинства обожнювала як музику, так і військову дисципліну. І дисципліна військова була також з дитинства. Тому я не вирішувала, все вирішилось само собою. Для роботи у військовому оркестрі лише музичної освіти недостатньо. Вимоги до здоров'я, фізичних нормативів та бойової підготовки однакові для всіх. Ми качаємо прес, ми здаємо крос, здаємо підтягування, все як і хлопці. Але є й один величезний бонус, коли оркестр викликають на біс, сержанту Ользі овації дістаються на рівні з усіма. Ольга Владимірова, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.